Прошу. Другу ранку. Привіт. Ну не можеш ти пробути з однією жінкою більше, ніж одну ніч. А от з нормальною, зі справжньою жінкою прожити один, два, три дні. Місяць під дахом з жінкою. Слабо. Та легко. Ну то заб'ємося, а? На мій пошук. Пошук. Який гарний вид твого пентхаусу. Скромна холостяцька халупа. І хто-хто, а вона тобі точно не по зубах. Це Вероніка. Живете удвох, як чоловік і жінка. У гріху.